випускники, ви наша радість. Дехто радіє здалека, дехто звисока. Бажаємо вам понести у життя те, що ви здобули, те, що ви почули, те, що ви пережили. Ідіть на глибоку воду, ідіть свідчити, служити, спілкуватися. Ідіть до тих, які є відсторонені, на маргінесах. Ви маєте з чим іти. Ми Богу дякуємо за вас. Благословимо і молимося. Шкода лише, що не можемо бути разом. Від серця до серця. Слава Ісусу Христу!